Вітаю! В ефірі інформаційна програма «На межі тиждень» і ми обговорюємо головні місцеві новини останніх 7 днів. Пропоную поговорити про ситуацію в Дружбі, яка вже тиждень перебуває під інтенсивним вогнем російської артилерії, про відкриття нової виставки в Ямпільському краєзнавчому музеї, а також про відзначення Дня вишиванки. Двоє поранених цивільних та сотні вибухів від реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів. Таким для мешканців прикордонного міста Дружба виявився цей тиждень. Інтенсивні обстріли розпочались 13 травня і практично не припинялися декілька днів. Наша знімальна група побувала в місті в понеділок. Нам вдалося записати свідчення людей, майно яких постраждало від ударів росіян. Були на роботі, займалися плетінням сіток. Тут щось прогреміло, ми поховалися, потім сказали всім тікати в підвал, ми потікали в підвал. Ну, грохотало сильно, довго і страшновато було. Позвонив сусід, у нас тут на першому етажі сусід, говорить, позвоню дяді Вові, мужу моєму. А він сказав, я відповідати не можу, у нас пожар горить. Ну, я позвонила йому, вона говорить, ну, горить цей самий гараж. Утварь, мотоцикл, велосипеди, такої банки. Стеклянные для консервации, ну все такое, что нужно в хозяйстве. Ну я уже приехала, тут уже пожарная машина была. Уже тушила пожарная машина, пока я приехала с работы. В нашу сторону, да, не первый раз прилетаю. Первый раз кабами прилетело, окна повыбивало, балкон слетел, окна повыбивало. Потом второй раз обратно прилетело, окна второе повылетали. Короче говоря, нам достается. Ну что, собирался на работу, так на работе. Ну, улаживался, что надо с инструмента. Первый раз такой хлоп, я замежевался, хотел заховаться в гараже, присесть возле дверей. Думаю, не, побегу лучше во двор. Прибежал, тишина. А потом начали хлопать минут через, может, 20. Забежал в хату. Я тут сидел сперва, потом забежал в хату. Когда окна полетели, смотрю, гаража горит моя. Как раз там, где я хотел заховаться, присесть возле дверей. Все, что успел немного насобирать, что хлопцы помогли. Ну и нафиг. Это уже третий раз, да, тут приезжаю, да, прилетаю? Третий. Ну, Бог любит Троицу. Ну, что, и смешно, что, и плакать не плакать, смеяться не смешно, что делать. Началось десь о 10-й годині. Ми почули дуже гучні такі бахи. Ну, спочатку думала, що це летить кудись за залізничу дорогу, а потім я зрозуміла, що це дуже-дуже близько. Вибігає Алла і каже, Іра, ми горимо. Я прибігаю сюди, тут просто пил стовпом стоїть. Все повибито, шибки всі валяються, вікна всі валяються. Ну все так, в пилі, у грязі. Да. Ну ви самі можете подивитися, що тут та робила. Всі шибки, вікна всі поламані. Дуже посікло і потолок, і... Все, що ми... Взуття теж посікло, до речі. От дуже багато взуття, яке посікло склом. У п'ятницю в Ямполі відкрилась нова виставка Ямпільського краєзнавчого музею. За словами директорки музею Олени Тахтай, її безкоштовно зможуть відвідати всі бажаючі. Традиційно до Міжнародного дня музею Ямпільський краєзнавчий музей відкриває нову виставку. Так відбулося і сьогодні. Про що вона? 21 січня 2024 року Ямпільському краєзнавчому музею виповнилося 15 років. Я за цей період завжди робила те, щоб музей був не тільки місцем зібрання музейщини, а минувщини, але і місцем просвітництва, місцем, де люди приходили, спілкувалися, місцем, де кожен із нас міг передати своїм нащадкам свої сімейні речі, подарувавши їх музею. Тому музей – це рідний дім. І тому нова виставка про дім, про родину, про сімейні цінності, про родинні свята. І називається вона «Родинний затишок». Для того, щоб створити виставку у музейному зібранні, недостатньо свого матеріалу. Тому я звертаюся до жителів Ямпільщини. Ви знаєте, мені приємно, що і глухівчани відгукнулися, і шосткінці відгукнулися. Тому ось такий регіональний збір вийшов. І 3-4 місяці пошуку, потім вивчення цього матеріалу, і вилилося ось таку виставку. Кожна річ, вона особлива. Ну, я так вважаю.
тому що вона відображає кожну сім'ю, кожну родину, якусь важливу подію. І тому вона цінна для цієї людини. І вона принесла своє сакральне до музею. Ви уявляєте, який кредит довіри у мене? Тому я не можу сказати, що ось та річ цінніше, чи фото цінніше. Ні, для кожної людини вона приходить і бачить своє. Перші локації присвячені першому родинному святу, яке дає посил для створення родини, яке закладає основи сімейного життя – це весілля. В наших локаціях показане біле весілля і традиційне. Тому що в першій половині 20-го століття, ну, скажімо так, до Другої світової війни, це було традиційне. А у нас показаний костюм, у нас показані елементи обрядовості, рушник, на якому молоді стояли, рушник долі, каравай, як символ достатку, і ще деякі елементи. І є локація, яка розкриває біле весілля, яке прийшло вже, ну, так зване біле весілля, це білий колір у цьому весіллю. До речі, саме ми завдячимо білому весіллю королеві, британській королеві, яка Вікторія, яка в середині 19 століття одягнула на свою весільну церемонію білу сукню і дала товчок саме весільній моді білій. І до нас класичні, до нас дійшовши білі сукні, вважаються вже класичні в нашій локації, в нашій навіть виставці ці є. Я подаю як подарунки, як сувеніри майоліку. До речі, це вперше. Майолікові штофи, скульптури. Я вперше подаю різьблення по дереву. Невеличка колекція в музеї зібралась, і мені це приємно. Ну, а фарфор – це безмежна тема. Я вже вдруге звертаюся до фарфору, але в цій виставці родинних затишок я показую скульптури сімейні, які прикрашали оселі, і фарфорові сервізи, чайні, кавові, столові. А у четвер Україна відзначала День вишиванки. Про те, скільки коштує традиційне українське обрання та чи одягнули його жителі шостки, дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі». У 3-4 травня в усьому світі відзначають День вишиванки. Для кожного регіону України притаманний певний орнамент та кольорова гама. Однак зараз фабрики-виробники не особливо дотримуються територіальних особливостей. Більш це притаманне майстриням-вишивальницям. Однак не всім по кишені ексклюзивні вироби ручної роботи. На базарі Шостці теж можна знайти безліч вишиванок на будь-який смак та гаманець. Тут і дитячі, і чоловічі, і жіночі різного кольору з різним орнаментом. З початком повномасштабного вторгнення особливою популярністю користується вишиванка під камуфляж – кольору хакі. Пані Валентина давно вже займається продажем вишиванок. Вона говорить, останнім часом попит на ці вироби значно зріс. Дехто купує на роботу, батьки зазвичай купують дітям у школу чи дитячий садочок. Але є й такі, хто скуповує різні вишиванки, бо просто любить усе українське. Зараз такий важкий час, але люди все рівно поважають нашу культуру, от, люблять нашу культуру. Приходять до нас, покупають вишиванки діткам собі. Найбільшим попитом користуються наші вишиванки, українські. Люди запитують, замовляють. У нас українські вишиванки. Всі українські, ми замовляємо тільки українські. Однак і ціна на вишиванки не низька. Найдешевша коштує 500 гривень. За шикарну вишиту сукню доведеться викласти приблизно 6 тисяч гривень. Адже все залежить і від складності орнаменту, і від тканини, і основи, і виробника. Сьогодні на вулицях міста можна побачити чимало людей в українському національному вбранні. Працівники всіх установ та організацій дружно вдягли вишиванки, аби показати свою любов до України. Цього дня, вдягаючи вишиванку, кожен вкладає в це особливий зміст. Для вас вишиванка? Частина нашого народу, ну і в такий час, ну як, ну розумієте, що ти українець.
Українська вишиванка – це символ єдності та незламності нашої країни. Вітаю вас з цим святом та бажаю миру та перемоги нам. Для мене вишиванка, перш за все, це символ України, моєї батьківщини. Яку роль? Те, що Україна ще жива. І ми з надією на те, що вона буде жити завжди. Для мене це національне вбрання, національний одяг. Я щира українка і мені дуже подобається це вбрання і як традиція. Вітаю всіх українців, бажаю міцного здоров'я, щастя і мирного неба нам усім над головою, як можна скоріше.